Український боєць захопив у полон загін рашистів, коли вони десантувались на його позиції. Українець несподівано наскочив на них та відкрив вогонь. Все відбувалося так швидко, що рашисти дезорієнтувалися і в паніці кинули свою зброю. Один ще намагався дати спротив. Утім, спроба була невдалою, а український солдат, зорієнтувавшись у ситуації, оперативно зібрав зброю ворогів. Вітаю вас! Зараз будемо говорити про важливі події. Залишайтесь з командою PTV, щоб бути в курсі всіх подій. Не забувайте ставити свої вподобайки та коментувати це відео. Під час боїв біля Мар'їнки головний сержант одного з підрозділів 33-ї бригади Андрій Ляскувець взяв 4 полонених. Про це розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. А у 33-й окремій механізованій бригаді підтвердили, що це був головний сержант одного з підрозділів бригади Андрій Ляскувець. У 33-й окремій механізованій бригаді зазначили, що напередодні війська рашистів під прикриттям бронетехніки штурмували українські позиції в районі села Побєда, що біля Мар'їнки. Під час штурму молодший сержант Ляскувець із протитанкового ракетного комплексу «Мілан» підбив одну ворожу бойову машину піхоти. Тоді частина рашистського десанту, що залишилась неушкодженою, зосередилась у посадці, так і не доїхавши до місця призначення. За даними військових, 18 окупантів змогли десантуватись на українські позиції, після чого зав'язався бій. Під командуванням Ляскувця за короткий проміжок часу десант противника був локалізований, а більша його частина – ліквідована. Також військовий Андрій Ляскувець брав участь у пошуках та знищенні залишків ворога. Молодший сержант виявив залишки ворожої групи, висунувався на зустріч і відкрив вогонь зі стрілецької зброї, чим дезорієнтував противника та ввів у стан паніки, розповіли у бригаді. Зорієнтувавшись у обстановці та підібравши влучний момент, він взяв у полон 4 військовослужбовців РФІ. Один з яких був ліквідований під час переміщення. Його влучним ударом знищили рашистський FPV-дрон. Також у бригаді наголосили, що ворожий штурм вдалося відбити без жодних втрат особового складу та зберегти бойові позиції батальйону. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, коментуючи цю історію, написав, цитую, «Вважаю, що цей вчинок є яскравим прикладом хоробрості та високого бойового духу наших захисників і неодмінно заслуговує на відзначення відповідною нагородою. Головнокомандувач Збройних сил України подякував йому та усім іншим захисникам та захисницям України, які відповідально ставляться до виконання своїх обов'язків за їхню самовіддану службу. По всьому фронту від Харкова до Кринків наші військовослужбовці демонструють стійкість, мужність і патріотизм, а головне – віру в нашу перемогу, підкреслив головнокомандувач Збройних сил України. Ще один схожий випадок стався і на одному з найгарячіших бойових напрямків в районі Новомихайлівки, де нещодавно ворог здійснив черговий штурм наших позицій. Оборону там мужньо тримають прикордонники Волинського загону разом з десантниками. Понад 20 окупантів того дня кинули виклик нашим захисникам. Рашисти під прикриттям щільного вогню із артилерії та мінометів спробували штурмувати українські позиції, попри значну перевагу у живій силі противника, під постійними вибухами ворожих снарядів прикордонники та десантники не дали противнику прорвати оборону і ліквідували чималу кількість особового складу окупантів. Після того, як вщухли вибухи та автоматні черги, наших бійців на позиціях змінили їхні побратими. Згодом прикордонники помітили наближення до них 3 осіб, як з'ясувалося, військових армії РФІ. Їх одразу ж обеззброїли та взяли у полон. Усі затримані виявились військовослужбовцями 10-го танкового полку, стрілець та 2 рядових підрозділів військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту, які мали прикрити димовою завісою штурмову бронегрупу. Усі 3 – контрактники. Як розповів прикордонник Волинського загону Олег, полонені розповіли, що за участь у бойових діях на території України вони отримували по 200 тисяч рублів на місяць, а також те, що вони будуть у тилу. Однак, за словами полонених, в результаті зібрали у групу кількість 54 особи та кинули на штурм.
Також стало відомо, що раніше бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади відбили ворожу атаку та взяли у полон одразу 11 рашистів на запорізькому напрямку. Про це повідомили на сторінці бригади. Цитую: «Штурм рашистів захлинувся ще на підході до наших позицій. Бронетехніку накрили та пошкодили артою, після чого дезорієнтовані ворожі піхотинці поховалися в укриття. Тоді на зачистку сірої зони висунула штурмова група 128-ї окремої гірської штурмової бригади. Після кількох влучних кулеметних черг уцілілі вороги прийняли єдине правильне рішення – здатися у полон. Процес здачі зафіксовано на відео, йдеться у повідомленні. Як зазначається, серед полонених є кілька колишніх ув'язнених, кілька дагестанців та один мешканець Санкт-Петербурга. Усі військові 71-го мотострілецького полку армії окупантів. Зараз вони дають цінну інформацію нашим контррозвідникам, а відтак поповнюють фонд для обміну полоненими, наголосили у Закарпатській бригаді. Нагадаємо ще одну героїчну історію українського десантника, який двічі вибрався з полону та привів до своїх побратимів трьох рашистів. Все це сталося на Мар'їнському напрямку, тож стало відомо, що воїн одного з бойових батальйонів 80-ї Галицької бригади двічі потрапляв у руки до окупантів, але першого разу кинув в їхню сторону гранатою та втік. А наступного взяв у полон трьох окупантів. Про це повідомляє командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Цитую: «Противник штурмував нашу закриту позицію та взяв у полон трьох військовослужбовців. Двох відразу відправили до себе в розташування, а одного залишили біля себе укріплювати відбиту позицію. Він добросовісно сидів біля них, а коли ті відволіклися, взяв гранату, кинув в них та втік назад до своїх. Потім його побратим Нолан штурмував цю позицію та взяв трьох рашистів у полон», розповідає начальник штабу батальйону «Символ», який бере участь в керуванні боями. Згодом ситуація фактично повторилася. Офіцер розповів, що штурмувала групу з п'яти окупантів. У бліндажі було троє українців. Двох рашистів на півдорозі вони ліквідували. Третій застрибнув до них у бліндаж. Почався бій на гранатах, вони забігли до нього та взяли у полон. Просидів він із ними півтори доби. «Ми не знали цього і почали активно викурювати противника скидами. А потім по перехопленню почули, що з наших є один живий, якого планують виставити на вхід, щоб ми їм не розвалили бліндаж. З «Мавіка» ми побачили одягненого в нашу форму військового і впізнали в ньому нашого бійця», розповідає офіцер. Командування батальйону ухвалило рішення скинути з дрона на позицію рацію. Далі, за словами українських військових, вони вели перемовини з окупантами та переконували їх здатися. «Вони були демотивовані воювати та дуже боялися обстрілів з українського боку, але й були спантеличені тим, що їх ліквідують свої дорогою до позицій сил оборони. Вони сказали, що здатися – не варіант, бо їх ліквідують їхні снайпери. Ми пообіцяли зробити стіну з диму та подати вогнем артилерії ворожі вогневі засоби, які були поблизу. Вони на це погодились, але сказали, що будуть виходити по-сірому». Тоді український боєць закричав: «Я даю вам 30 секунд, інакше нас тут всіх просто розберуть». Зрештою, вони погодились на цю авантюру, і ми кинули дим. Запрацювала наша артилерія, наш боєць повів за собою трьох рашистів. Вони, піднявши руки, благополучно здалися у полон і не чинили спротиву. Розповів «Символ». Командування десантно-штурмових військ також підкреслює, що військова хитрість Збройних сил України допомогла повернути втрачену позицію. Рашисти стабільно виходили на зв'язок зі своїми командирами. Коли йшли здаватися, прихопили з собою і свою рацію. Цитую: «Вже з полону вони відповідали, що й надалі тримають захоплений бліндаж. Їхні командири навіть не підозрювали, що вони уже в полоні. Завдяки цьому того ж вечора наші армійці відновили позицію», зазначили у відомстві. Ну а наостанок поговоримо детальніше про ситуацію на фронті. Снаряди та дозвіл бити західною зброєю по території РФ допомогли ЗСУ зупинити
зупинити наступ РФ. Якби Україні розв'язали руки з 2022 року, то сьогодні б лінія фронту проходила б набагато ближче до кордонів РФ. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк у Телеграм. Він зазначив, що РФ розпочала наступ на Харківщину 10 травня. А вже у середині червня можна впевнено сказати, що ця операція стала для окупантів однією з найфатальніших за часів війни. Цитую. Через величезні втрати противник змушений перекидати резерви з інших напрямків, але навіть із ними не може захопити невеличке містечко Вовчанськ, що стоїть лише за 5 кілометрів від українсько-російського кордону. Ця компанія вже остаточно довела фейковість багатьох традиційних міфів про міць РФ, заявив Подоляк. Він наголосив, що українську оборону зміцнили два вирішальні чинники. Вчасне надходження військової допомоги, насамперед артилерійських снарядів, дозвіл завдавати ударів західною далекобійною зброєю по військових об'єктах на території РФ. Він також додав, що армія рашистів уміє воювати, тільки коли для неї не існує заборон та конвенції. Але тепер рашистські підрозділи розбиваються не лише на передовій, але й у тилу. Так от, простий висновок. Якби снаряди і розв'язані руки Україна мала з 2022 року, сьогодні б лінія оборони проходила б набагато ближче особисто для авторів війни з РФ, підсумував Михайло Подоляк. Як ми вже раніше повідомляли, Європа посилює тиск на Сполучені Штати Америки щодо розширення території РФ, по яких Україна може завдавати ударів. Європейські союзники вважають, що довге зволікання з таким рішенням завдають шкоди здатності Києва вам захистити себе. Цитую. Якщо озирнутися назад на перебіг конфлікту, то можна виявити низку областей, де ми не хотіли чогось робити, а потім зробили це. Сказав один із високопоставлених чиновників Міністерства оборони на умовах анонімності. Нагадують, що Україна скористалася останніми змінами в політиці Сполучених Штатів Америки, щоб завдати щонайменше одного удару через кордон, використовуючи ракети «Хаймерс» американського виробництва для знищення рашистських ракет класу «Земля-повітря» у Білгороді. Це зрушення дозволило Києву стримати наступ окупантів в Харківській області, який, як спочатку побоювались високопоставлені американські чиновники, міг призвести до значного прориву РФ. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!